Аби убезпечити себе від грипу, хмельничанка Наталя зробила щеплення. Щоб не захворіти, серйозні штами йдуть в цьому році, тому я вирішила зробити щеплення. Провізор Хмельницької міської комунальної аптеки Олена Ткачук говорить, що сьогодні вже не мають у продажу вакцини від грипу. Я отримувала вчора вакцину від грипу, називається вона «Ваксігріп Тетра», виробник «Санофі», Франція. Отримувала 3 упаковки, ціна рознічна була 340 гривень і вже всю продала. Бажаючих дуже багато, я всіх записую, ми будемо під запис, під замовлення заказувати і будемо старатися, в наявності зараз нема, але будемо старатися, щоб вона появилася. Вчора я продала останню і сьогодні вже записалося 3 людини. Цьогоріч у зв'язку із COVID-19 актуальність вакцинації проти грипу зросла і попит на вакцину великий, розповідає відвідувачка Хмельницької міської комунальної аптеки Ольга Кадуцька. Додає, через підвищений попит постачальники не привозять того, що було замовлено заздалегідь. Попит дійсно шалений. На сьогоднішній день замовляли ми цю вакцину ще напередодні, заздалегідь. Нам обіцяли поставщики, що всю потребу закриють. Ми замовляли 1000 доз для нашої аптеки, для того, щоб забезпечити всіх цією вакциною, всіх бажаючих. Але, на жаль, от партії поки зовсім мінімальні. 30 доз – це, рахуйте, капля в морі. Постачальники говорять, що, на жаль, всю потребу закрити не зможуть нашу. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.